Ми зараз заспіваємо, вона має таку цікаву історію. Це теж одна з колективних пісень, які ми зробили разом. Музику до неї написав наш аранжувальник і продюсер проєкту, і близький наш друг Мілошевич. Мілошевич, ви знаєте серби. Серби не наші братислов'яни, але, безумовно, зазнали великого впливу тюркської культури. Тому в цій пісні відчувається зразу, що вона має великі східні коріння трошки. А слова я написав, думаючи про нашу непросту, але дуже цікаву і повчальну долю січовічну. І присвячена вона була нам всім. От, сьогодні я хотів би присвятити цю пісню в день важливий для наших братів і сестер кримських татар, день депортації кримських татар самовідно. Тим шляхом стелиться туман, спів рочі холодний терчить. На порозі хати чоловік стоїть, він заплющив очі, та душа не спить. Наші зони, зони запалили.
Разом з вами високо піднялися.